Звичний день у 9-річного Артема розпочинається з візуального розкладу. Спочатку планування, а вже потім заохочення. Із ранкових активностей найулюбленіше у хлопця – поїздка на машині. Це треба вмиватися, потім нас чекає, що треба заправити ліжко, потім йти їсти, потім одягатися. Тут, наприклад, ранкова рутина така. І потім, наприклад, їхати на машину в джерело. Після традиційних ранкових процедур їдемо в навчально-реабілітаційний центр «Джерело». Там Вартемка проходить більша частина дня, адже у його школі – канікули. На таких групових заняттях малечі вчать взаємодіяти одне з одним, розвиваючи навички комунікації. Кожна дитинка знає, приблизно, чим вона буде там займатися. Ви бачите, одні катаються на качельках, другі на гойдалці, треті на м'ячиках. Це допомагає дітям розвивати їхню сенсорно-моторну діяльність. Наступна зупинка – альтернативна музична школа. Індивідуальний підхід та проектне навчання допомагає усім полюбити мистецтво і не згасити бажання вчитись. Окрім звичайних, вчаться і діти з аутизмом. Їм допомагають стати більш психологічно гнучкими, чуйними та уважними. Тож нам Артем одразу показує своє захоплення. Працює єдиний у Львові сертифікований спеціаліст з Мексики. Викладає музику дітям, аутистам та й синдромом Дауна. Гарний настрій, щирість та професіоналізм відчувається одразу на занятті. А вже за кадром Хав'єр розповідає, його секрет у комунікації з дітьми з аутизмом через мистецтво. Артем особливий учень, тому що він не говорить, він працює більше з кольорами. Йому треба вправи з кольоровими нотами. Він чує музику і грає лише одним пальцем. Насичений навчальний день для Артема добігає кінця. І от тепер нарешті хлопець може відпочити в комфортній та звичній атмосфері затишку вдома. Пані Тетяна, мама хлопчика, розповідає, що для сина найважливіше дотримуватися режиму та бути постійно зайнятим чимось. Тож кожного дня має різні активності. Мають і сімейне хобі – тхеквондо. Треба той баланс, бо, наприклад, якщо це канікули, і дуже мало всього, то я бачу, що він вибивається з того режиму і бачу, що все-таки режим для нього важливий, якась послідовність і якась зайнятість. Діти з аутизмом заглиблені в себе, приховують свої емоції та можуть давати значення деталям, які б ми з вами у звичному житті навіть не помітили. Проте їхнє особливе візуальне сприйняття світу дозволяє, як і всім іншим, отримати освіту та бути повноправним членом суспільства. Вероніка Кашинська, Альбіна Дмитрова. Правда наживо. Телеканал НТА.